Друзі, слава Ісусу Христу! Попередній брат говорив, і хороший час, і воєнний час. Але кожен із цього часу бере те, що для нього потрібно, так, для життя і благочестя. Це дуже важливо. Хтось живе тим, що душу його завжди томить. А хтось навіть в тяжких випробуваннях шукає постійного захисту. І щоденно дякуючи йому за те, що живе під покровом Всевишнього. Хвала Ісусу! Будемо відвертими, я про це не раз вже говорив, і буду продовжувати і далі. В цей час особисто навчився жити під покровом Всевишнього. Одне діло в мирний час читати, проповідувати. А інше діло – переживати по-справжньому, що означає бути, жити, перебувати під покровом нашого Всевишнього Бога. Хвала Ісусу! Друзі, коли це все закінчиться, я маю на увазі війна, не забудьте того, хто тебе взяв під покров свій. Завжди про це пам'ятай. Живи цим і іншим розповідай. І передай з покоління в покоління. І нехай прославиться в цьому Господь. Хвала Ісусу. Хотів би трішки порозмірковувати і одну з тем, яка є в серці, на вустах. Цим живу, про це роздумую. І хотів би, щоб по-справжньому прославився Господь в житті кожного із нас. В основу ми візьмемо місце Святого Письма. Це буде Ісаї, 38 розділ. Багато з вас знають вже це місце. Це час, коли захворів Єзекія. Настала хвороба. І ця хвороба була невеликовна. В той час, саме для Єзекії. До Єзекії приводили багатьох лікарів, можливо. Людина, яка хоче жити, а людині притаманно те, що вона хоче жити. І це дуже добре. Бо Бог подарував життя. Погано, коли люди не хочуть жити. І ось, зачитуючи з першого віршу, 38 розділ, в ті дні Єзекія заболів смертельно. І прийшов к нему пророк Ісая, син Амосов, і сказав йому, так говорить Господь, зделай завещання для дома твоєго, ібо ти умреш і не виздоровієш. Єзекія це почувши, і в другому вірші дія Єзекії. Тогда Єзекія отвертився лицом к стіні і молилася Господу, говоря, «О Господи, вспомни, что я ходил перед лицом Твоим верно и с преданным Тебе сердцем и делал угодное в очах Твоих. И заплакал Езекия, як сильно. И было слово Господне к Исаии, и сказано, пойди и скажи Езекии, и так говорит Господь, Бог Давида, отца твоего, я услышал молитву твою, увидел слезы твои, и вот, я прибавляю к дням твоим 15 лет. Захворів Єзекія.
приходить один лікар, інший, третій, сьомий. Можливо, їхня дія була ось такою. Вибач. З задоволенням, з великим бажанням, але допомогти ніяк не може. Єзекія, можливо, думав сам собі, невже мені помирати ще не так в похилому віці? Я б ще міг би жити і жити. І одного разу приходить Ісая. Єзекія в очікуванні, що скаже Ісая, бо це пророк Господній. І тут Єзекія чує невтішне слово. Шановні, будемо відвертими, є в нашому житті моменти, коли ми хочемо почути те, що ми хочемо почути. Я сьогодні згадував одну ситуацію, і одного разу до мене телефонує родичка. І каже, як мені робити в тій чи іншій ситуації? Це жінка вже пенсійного віку. Чи продавати квартиру, чи не продавати. Ну, всі їй радили цього не робити. Телефонувала жінка щодня. Це далека моя родичка. І потім 2 місяці немає телефонних дзвінків. Я кажу жінці, вже щось вирішила. Потім телефонує і каже, ти молися. Я кажу, за що? А завтра клієнт буде. Я кажу, ну то ви вже все вирішили. Ні, а ти можеш помолитися? Ні, то ви вже все вирішили. Ваше рішення вже є. Чи ви хочете почути те, що ви хочете почути? Шановні, друзі, брати і сестри, ми також в житті своєму будемо відвертими, хочемо почути те, що ми хочемо почути. Але Бог через Ісаю говорить зовсім інше те, що хотів почути Єзекія. Чому? Ісая сказав, виконав місію і пішов. Бог не сказав Ісаї, візьми оливу, помаж Єзекію. Бог не сказав, прийдеш і в ім'я моє даси йому руку і піднімеш. Бог не сказав Ісаї, слухай, скажи там рецепт. Якась трава, якась настойка. Ні, Бог сказав Ісаї зробити те, що мав зробити тільки Ісая. Скажи слово і піди. І коли Єзекія почув те, що він не хотів чути, він повернувся лицем до стіни. Гірко заплакав. Друзі, ми буває гірко плачемо, коли ми також почуємо не те, що ми хотіли почути. Але то є правда. Чому він гірко заплакав? І напрямок цього слова хотів би назвати «Бог знає все». Єзекія, ти розповідаєш Богу про те, що він не знав? Єзекія говорить, о Господі, сповні. Ні, Бог не забувся. І він не той, хто забувається. В нього не вилітає з пам'яті, як в людини. Він не глушить пам'ять свою. Єзекія каже, вспомни мене. Знаєш якого? Що я ходив перед лицем твоїм. З переданим тобі серцем.
робив потрібне в очах твоїх. Моє життя було мені приємне, і я вірю, воно й було приємне тобі. Язик не говорить за свого батька і не знає, чим закінчиться ще й життя в сина в майбутньому. Язик говорить за себе, що ти мене згадай, бо я ходив перед лицем твоїм, приємно в очах твоїх. Тобто моє життя було приємне як мені, так і тобі, Господь. Іншим словом сказати, Єзекія був щирий перед Господом. Він не говорить, що були моменти, які мені були досить неприємні, я про це сожаліваю, там, каюсь. Він говорить, що моє життя було ось таке перед тобою. Ти згадай. Шановні друзі, брати і сестри, людині, щоб згадати, потрібно пам'ятати. І інше, йому потрібно знати. Дуже цікавий 138-й псалом. З першого віршу Давид говорить, Господи, ти спитав мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сажусь, і далі, як друзі, і коли встаю. Ти розумієш поміщення мої іздалі, і дулі я, уявляєте, навіть віддихаєм. Ти окружаєш мене, і всі путі мої ізвісні тобі. Далі четвертий вірш, ще цікавіший. І що нет слов на язике моєму, ти, Господі, уже знаєш його совершенно. Ззаді і спереді ти об'ємліш мене і полагаєш на мені руку твою. І шостий вірш говорить. Дивно для мене ведіння твоє, високо. І навіть не можу посягнути. Я дивуюсь, коли люди, буває, кажуть, я не можу зрозуміти, як Бог про кожного знає і все знає. Око його споглядає. Він ніколи не спить. Лише одна відповідь на це є. А як ми можемо своїм розумом в кулачок розмір все зрозуміти Бога? І інше, на те він і Бог. А не людина. На те він і Бог. І мені пробувати зрозуміти Бога навіть не старайся. І каже Давид, дивно для мене ведіння твоє, високо. Я не можу зрозуміти ніяк, не можу постигнути. А Давид, ніколи не постигнеш. Ніколи не зрозумієш. Бо це Господь. Інше місце Святого Письма, це Новий Заповіт. Коли після Воскресіння Ісус зібрав учнів, і одному з своїх учнів Він задає запитання, чуєш, чи ти мене любиш? Що той відповідає? Люблю. Ну, кожного із нас запитали б, хіба б ми сказали, Господи, ні, тебе не люблю. Люблю. Другий раз запитує, чуєш, а ти мене любиш? Так, люблю. І третій раз. Ти мене любиш? І Петр опечалився. Чому? І говорить, Господи, ти знаєш все. Ти знаєш, що я люблю тебе. Але вже який відсоток цієї любові, то результат дасть або висновок дасть тільки Господь, навіть не людина. Ти знаєш все,
Брати і сестри, я не раз, схиляючи коліна свої перед Господом в своїй таємній кімнаті, я кажу: Господи, я дякую за те, що ти справді знаєш все. Я дякую за те, що від тебе нічого заховати не можна, навіть якби мені це захотілося. Але ти це знаєш. Я дякую тобі за те, що в моєму серці немає кладов, куди можна було заховати і погрібів теж. Бо його очі все бачать. І він все знає. Згадуємо приклад дуже побожного життя Йова. І коли Бог задає запитання: ти де був? До такого гостя, якого не хотілося приймати в своє життя, правда? І в двір також. І він каже: ходив. А ти бачив мого раба? Йова. Йова. І тут відповідь така, як подібна буває в людей. Коли люди дивляться на життя одного, іншого, третього, і знаєте, щось подібне виглядає, то добре йому. Йому батько поміг. Да, добре, в нього зв'язки хороші. Добре, він відомий. Його підтягли, підтягнули, допомогли. Щось подібно відповідь сатани. То добре, каже. Ти ж допоміг йому. Ти ж його благословив. А от попробуй все забрати. Можеш це зробити? Чи жалко? Можу. І результат який? І він буде славити. Я можу це зробити. Але душі його не торкайся. Чому так говорить Бог про Йова? Тому що Давид говорить про Господа. Іду ли я, віддихаю, ти окружаєш мене, і всі поті мої, і звісні тебе. Нема ще слів на моєму язиці. І думки ти знаєш. Бог знав про Йова все. І він знав, чим буде закінчуватись його життя. Що й на кінці свого життя він буде вірний Господу. Друзі, повертаючись до Єзекії. Єзекія міг так, скажімо, заявити Господу. Тому що його життя було справді приємним для Господа. Єзекія міг так сказати Господу. Тому що його життя було приємне Господа. Єзекія сказав не з своєї гордості, не з позиції: глянь, ти забувся про мене. Ні, він не забувся. Він знає. І каже Бог до Ісаї: повертайся. Ще треба сказати одне слово. Тільки інше. Я вирішив. До днів, які залишилися лічені, я хочу додати роки. І їх буде 15. Сказав Бог так, і сталося. Брати і сестри, проживаючи в житті, яке Бог дозволив нам проживати, і за це слава йому, ми повинні слідкувати за собою. Кожний день. І кожний тиждень. Не роблячи це раз в місяць або раз у рік. Але щоденно переглядати своє життя.
щоденно робити фільтрацію в своєму житті. Є моменти, які нам не хочеться згадувати. А є моменти, за які нам приємно. Щоденно схиляючись перед Господом, ми повинні переглядати себе. Навіть якщо не помічаємо, казав апостол. І коли ми сьогодні носимо ім'я святих, то святий не повинен забуватися щодня освячуватися. Святий не повинен забуватися, що він має щодня освячуватися. Навіть якщо не помічає. Є такий вислів в Україні, лишній раз не буде. Або немає такої людини, яка перекаялася б. Пересмирилася. Немає такої людини. Зазвичай бракує цього. Брати і сестри, перед нами молитва. Переглядаючи своє життя. Навчаючись сьогодні в школі Ісуса Христа. Ми не хочемо бути з року в рік одні й ті ж самі. А ми хочемо виростати в повний ріст Ісуса Христа. Коли буде закінчуватись наше життя? Я не говорю про те, що ми маємо випросити ще 15 років. Але що ми могли сказати на останніх своїх днях, Господь, ти знаєш моє життя. Я ходив перед лицем твоїм, з переданим серцем, з відданим серцем, і робив приємне очам твоїм. Брати і сестри, хотілося б не просто про це мріяти, але жити цим. Мрії збуваються. Жити, друзі. Не дивлячись на життя когось, але бажати, щоб це було в нашому житті. Господь, я хочу прожити життя. Скільки вже залишилося днів, років, але з відданим тобі серцем. І наступне – робити приємне очам твоїм. Хвала Ісуса. Друзі, це вийде. Бог допоможе. Кожного кроку все ближче і ближче до Господа. Можливо, знову згадуючи цей момент, що ми, коли нас запитував Ісус, чи ти любиш, ми казали, люблю. Ти хочеш ближче до Господа бути? Так, хочу. Ти любиш? Так, люблю Господа. Ти служиш йому? Так, служу. Коли, можливо, вже за 30, за 40, тобі знову він каже, слухай, ти любиш мене? Так, люблю. А бажаєш ближче до мене бути? Бажаю. Друзі, можливо, в когось сьогодні третій етап, коли він каже, слухай, ти любиш мене? І ти сьогодні маєш відповісти. Ти знаєш все. Ти знаєш, що я вже по-справжньому люблю тебе. Я вже по-справжньому живу тобою. Я вже по-справжньому догоджаю тобі. Я вже по-справжньому роблю і буду робити приємне для очей твоїх. І твої слова, які будуть для мене, чи залишати землю, чи продовжуєш ще 15 років життя, вже нехай це буде за тобою, не за мною. І в цьому нехай прославиться Господь. Амінь. Схилим свої коліна.